Про саміт ШОС і поговоримо далі з Олексієм Гараним, професором політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні. Вітаю вас за Заболоні, де зараз блекаут, але ми переможемо. 100%. Так, на жаль, складна ситуація. Ми, знову ж таки, теж мусимо працювати з допомогою альтернативних джерел енергії, генераторів, я маю на увазі. Пане Олексію, от... Шанхайська організація співробітництва, вона ще в 2001 році була заснована. За ці роки, наскільки вона дійсно наростила свій вплив? І от, ну, питання одразу в продовження. Розширення ШОС, так? Тобто, спершу до неї там входили Китай, Росія, Казахстан, Узбекистан. Далі Пакистан, Індія в 17-му році, 22-й рік. Іран став повноцінним членом. І Білорусь зараз. Це в той момент, коли, до прикладу, ЄС і НАТО, ну, просто роками можуть гальмувати вступ тієї чи іншої країни, ну, до своїх, так би мовити, лав, блокувати це розширення. Так от... Чи може ШОС стати дійсно такою альтернативою таким міждержавним об'єднанням, як там, до прикладу, Євросоюз чи НАТО? Ну, ШОС не є економічним блоком. Він не передбачає таку економічну інтеграцію, політичну інтеграцію, як Європейський Союз. В цьому сенсі я б говорив про те, коли Путін намагався створити під головуванням Росії, це і створив, власне, це євразійське співтовариство, яке він хотів в 2015-16 роках перетворити на Європейський Союз. Але у нього Євразійський Союз. Оце він хотів представити Європейському Союзу. Але нічого з цього не вийшло. Ніякого Євразійського Союзу немає. І причина тут полягає в тому, що між членами на пострадянському просторі, між членами оцих всіх об'єднань, взаємна торгівля складає лише 9%. Все інше це орієнтовано на той же самий клятий Захід, або це орієнтовано на Китай, або на інші центри сили. Так? Тобто економічний насамперед економічної такої можливості для створення інтегрованих об'єднань насправді немає. Що стосується, він також не виглядає і як НАТО. Да, скоріше це як військовий блок. Так, тому що немає чітких зобов'язань і існує дуже серйозна конкуренція всередині самого ШОС. Тому я б сказав так, що ШОС це більше морфне об'єднання, їм не можна нехтувати. Ну, от ШОС, БРІКС, це все спроби Путіна, Сі Цзіньпіня показати, що світ таки є багатополярним, що вони мають союзників, що є Захід, а є ще не Захід. От на це вони претендують в риторичному плані. Але зверніть увагу, що прем'єр-міністр Індії Моді на саміт не приїхав в Астану. Приїхав лише міністр закордонних справ. Про що це говорить? Це говорить про те, що Індії потрібна співпраця з Заходом. Індії не потрібно ставати на бік підтримки Росії. Попри те, що Індія цинічно скуповує російську нафту по заниженим цінам. Але у Індії то головний ворог – це хто? Це Америка? Ні, це не Америка. У Індії головний ворог – це Китай. Хоча вони разом в ШОС, хоча вони разом в БРІКСі, але це два основні. Це основна загроза. Ну, я не скажу вороги, та вороги це більш публіцистично. Це основна загроза для Індії. І я думаю, це цим і пов'язується, що Моді не приїхав на цей саміт. Тобто це певне дистанціювання. Ну, звичайно, дипломати можуть придумати щось інше, недобре почував себе, чи ще щось, а російська пропаганда ще щось придумає. Однак реалії є реаліями. Да? Ну що, прийняли Білорусь. Да?
Ой, це прямо таке, значить, важлива така зміна, що прийняли Білорусь. Та? Ну, ми самі розуміємо, що це скоріше для того, щоб була символічна цифра 10, ніж 9. І ми маємо розуміти, що якщо раніше Росія, ви про це сказали у вступному слові, що Росія, якщо раніше Росія беззастережно домінувала в Центральній Азії, то зараз ні. То зараз першу скрипку грає все-таки Китай. Ну добре, хай вони ділять між собою перше, друге місце. Але насправді Китай стає найбільш впливовою силою в центральноазіатському регіоні. Тому тут є і взаємодія Росії і Китаю, але є і жорстка конкуренція. Ну і якщо говорити про взаємодію, то звичайно Китай користується тим, що Росія перетворюється на молодшого партнера Китаю. Китай з цього виграє і, на жаль, цим користується. Хоча ми продовжуємо сподіватися на те, що Китай може відіграти якусь роль у стабілізації і у досягненні миру в Україні, але, чесно кажучи, я б це не перебільшував. Так, Китай не зацікавлений в тому, щоб ця війна переросла в ядерну. В цьому Китай точно не зацікавлений. І Індія теж. Так, але Китаю вигідно протистояння Росії України, протистояння Росії і Заходу, тому що для Китаю суперник номер один – це Захід. І він намагається послабити своїх основних конкурентів. Пане Олексію, ви влучно так зауважили, що Нарендра Моді не приїхав, так, при тому, що Індія є там офіційним членом Шанхайської організації співробітництва. Водночас там ми так само побачили президента Туреччини Реджепа Тайпа Ердогана, яке Туреччина не є членом ШОС, так, вони там якось партнер по діалогу, це в них називається. Між тим, Ердоган, серйозний геополітичний гравець, так? І він намагається таким бути і посилювати свій вплив, в принципі. Яка його роль і сенс присутності там? І, не знаю, там зустрічей, розмов, можливо, там з Сі, Путіним і так далі? Ну, це багатовекторна гра Ердогана, яка була завжди, його маневрування. І ми не знаємо, що навіть в війні, яку веде Росія проти України. З одного боку, Туреччина послідовно виступає за територіальну цілісність України, в тому числі і Крим. Так? Але з іншого боку, Туреччина не накладає санкції на Росію. Навпаки, вона користується, вона грає роль країни, через яку, скажімо, Росія може обходити певні санкції. Отака є турецька політика Ердогана. Ну, якщо говорити про... Очевидно, що він приїхав для того, щоб насамперед поспілкуватися з Путіним і з Сі Цзіньпіном. Можливо, для того, щоб показати, який я теж великий і потужний, що от я зустрічаюся з... У мене багатовекторна дипломація, що я зустрічаюся з лідерами і Заходу, і Сходу. Ну, не забуваємо, що Туреччина ж член НАТО, і вона досі є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, хоча це вже стільки років триває, а в цей час турецька політика розвертається від Європейського Союзу. Але тим не менше Ердоган намагається грати на кількох дошках. Якщо говорити про статус Туреччини, то ви абсолютно праві. Тобто, що в ШОС є зараз уже з Лукашенком, це 10 країн офіційних членів, 10, а у них там є ще кілька статусів. У них є спостерігачі, так? Ну, наприклад, це Монголія. У них є кандидати в спостерігачі. І у них є партнери по діалогу. Туреччина, Саудівська Аравія, Єгипет, вони належать до партнерів по діалогу. Ну що ж, це така красива назва, можна говорити, да, що от бачите, що наш
наше об'єднання, вона охоплює стільки країн, стільки незахідних країн, у нас тут більшість економік світу. Ну, але насправді, ще раз я кажу, що коли ми говоримо про, ми сказали про Китай і Індію, а якщо ми говоримо про Саудівську Аравію, то хто головний ворог Саудівської Аравії? Це не Ізраїль, це точно, це Іран. Тобто якраз оці от країни, Саудівська Аравія, ой, Емірати, здається, і хтось ще, по-моєму, Оман, мають статус партнерів по діалогу. Але для них головна загроза – це Іран, який зараз є членом ШОС. Так. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, от стосовно війни, про яку ви кілька разів згадали, от Путін заявив про те, що Росія готова запропонувати новий план, ну, як він традиційно висловився, врегулювання конфлікту в Україні, і каже, якщо цей план буде прийнято, то це дозволить негайно припинити бойові дії, там зберегти людське життя, і каже, що бачить можливість для початку переговорного процесу. От, як ви це пояснюєте, про який новий план йдеться? Чи це мова про якесь, чи це якась альтернатива тим його ідеям, де він вимагав віддати йому там всі окуповані області, відмовитись, щоб Україна відмовилась від НАТО, щоб зняли санкції з Росії? Чи про що йдеться? Ну і в кому, і в чому він побачив готовність до перемовин, на вашу думку? Ну, насправді, я думаю, Путін не відмовився від своїх планів. Так, вони, власне, лишаються тими, які були на початку війни, так? Тому що він говорить і продовжує говорити про нелегітимність київського режиму, продовжує, розумієте, ці вимоги, він не збирається повертати ні окуповані території, ні Донбас, ні Крим. От, ну, можливо, там якісь поступки щодо цих чотирьох областей, де він не буде вимагати, щоб це було в кордонах всіх чотирьох областей. Але ж ми розуміємо, що насправді це для нього не головне. Так, головне для нього залишити Україну обеззброєною перед Росією. І це якраз той план, який колись тоді і дискутувався в Стамбулі, на який Путін посилається. Тобто, з одного боку, Україна відмовляється від вступу до НАТО, відмовляється від співпраці, військової співпраці з нашими партнерами на Заході. Чисельність української армії різко обмежується, літаки, танки, артилерія різко обмежується. Ну і при всьому тому, я думаю, що Путін не збирається нам повертати ні Донецьк, ні Крим. От, тому я не думаю, що це щось нове, це просто путінська пропаганда. Ну, він хоче грати на втомі світу від цієї війни. І в ШОС він знаходить таких, він знаходить людей, які готові його слухати. Ну, до речі, з країн ШОС ніхто не був на глобальному саміті миру. Індія була, так? Індія, правда, була, але вона не підписала комюніке. Так? Тобто ця аудиторія для Путіна, вона якби благодатна. Uh-huh. А крім того, він намагається традиційно закинути це все через... продовжувати закидувати це на Захід. Що він, мовляв, Путін хоче переговорів, і давайте лише обламаємо Україну, примусимо йому до переговорів. Угу. Він чекає перемоги Трампа, він чекає перемоги Ле Пен на французьких виборах. Ну, там буде цікава ситуація, тому що президентом то буде лишатися Макрон. Ну, так, так. От. А хто стане прем'єром, не зовсім зрозуміло. От, тобто Путін продовжує грати в свою гру. Зараз це гра на затягування війни. І подекуди ми маємо розуміти, подекуди оця російська риторика, ну, вона знаходить принаймні, ну, якщо не розуміння, то принаймні рішення, скажімо, не їхати на саміт миру або не підтримувати комюніке. По трьох простих питаннях – продовольча безпека, ядерна безпека і
повернення дітей і обмін військовополонених. Ну, на жаль, ми бачимо, що багато країн, не всі країни, так, але досить багато країн глобального півдня від цього усунулося. Хоча не всі. Значить, знову ж таки, в Латинській Америці інша ситуація, в Африці частина країн підтримала. Подивимось на другий саміт миру, пане Олексію. Хто туди приїде, що там буде підписано? Великі знаки питання. Ви знаєте, я думаю, що дуже... Давайте так, щоб ми передчасно теж не забігали наперед. 100%. Тому що зараз важко сказати, як це буде виглядати, коли і який буде формат. 100%. Бо часто у нас є бажання, і у нашої влади теж сказати, це буде. А до цього ще треба пройти досить великий шлях, і в дипломатії треба завжди бути обережними з заявами. Тим паче є прекрасне українське прислів'я, не кажи оп, поки не перескочиш. Дуже дякую, пане Олексію, вам за розмову. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку, говорили ми.